Вівторок, 7 листопада на календарі, і вже 622-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Я вітаю усіх наших нездатних глядачів традиційно о цій порі на ваших телеекранах. Свіжий новинний випуск «Наш час». Традиційно про оперативну ситуацію говоримо насамперед. Зокрема, вперше за довгий період часу минула ніч для України перейшла без масованих атак дронами та ракетами з боку Росії. Проте все ж маємо інформацію про влучання в сусідній із нами Дніпропетровській області. Від вечора росіяни тричі били по Нікопольщині з важкої артилерії. У Нікополі постраждав 56-річний чоловік. Також пошкоджено храм, понівечено 7 приватних будинків, господарська споруда, 2 авто, а ще лінія електропередач та газогони. Під удар потрапили і Марганецька та Червоногригорівська громади. Там, на щастя, ніхто не постраждав. Ну а вже сьогодні, в обідню пору, російські окупанти вдарили по інфраструктурному об'єкту поблизу Кривого Рогу. Як повідомив очільник Дніпропетровської ОВА, попередньо через приліт люди не постраждали. Щодо ситуації на полі бою та як звітують у Генштабі, протягом минулої доби відбулося 78 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 16 авіаційних ударів, здійснив 54 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також російські окупанти не припиняють спроб атакувати на низці напрямків на сході України. Водночас ЗСУ стримують окупантів та продовжують просуватися поблизу Бахмута та на Мелітопольському напрямку. Тим часом на Таврійському напрямку оборонці України знищили російську важку вогнеметну систему залпового вогню «Сонцепьок» та дві самохідні гаубиці «Мста-С», заявив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. А от українська армія дронів продовжує демонструвати рекордну кількість уражених опорних пунктів «Кацапів». Минулого тижня оператори БПЛА мінуснули 335 позицій. На сьогодні це абсолютний рекорд. Також серед ураженого 83 бойові броньовані машини, 72 вантажівки, 36 танків та сотні мертвих окупантів. Тож Росія продовжує зазнавати втрат у війні проти України. Лише за минулу добу наші захисники ліквідували 890 загарбників. Загальні ворожі втрати становлять понад 306 тисяч загиблих путінських рабів. Тож, вкотре дякуємо ЗСУ та всім силовим структурам, які щодня начищають список окупантам. Ну а далі переходимо до подій дня сьогоднішнього із життя Кременчуцької громади. Лише нагадаю, дивіться нас по буднях о 18 та о 20.40. Свіжа оновлена інформація також є у наших каналах в Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні! Схоже, що кременчуцьких владників ані життя нічому не вчить, ані пікети під міською радою з вимогами «гроші на ЗСУ» не виривають їх із якоїсь паралельної реальності. Так, днями на сайті державних закупівель «Прозоро» з'явилася інформація про те, що комунальне підприємство «Міськоформлення» оголосило про закупівлю послуги із розробки програмного забезпечення мобільного застосунку для ID-картки мешканця міста Кременчука або ж картка кременчужанина управлінської геоінформаційної системи цифрової платформи Кременчуцької міської тергромади. Очікувана вартість лоту – 456 тисяч гривень. Чи потрібні нині такі картки самим кременчужанам, звісно ж, ніхто ні у кого не питав. Зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської тергромади міські обранці виділять понад 5 мільйонів гривень на потреби КП «Теплоенерго». Ці гроші планується витратити, зокрема, на тракторні самоскидні причепи, а це майже 540 тисяч гривень. Ще мільйон на дизельне пальне для створення резерву. І понад 3,5 мільйонів гривень у КП «Теплоенерго» мають намір витратити на будівництво стаціонарної тимчасової споруди контейнерних мобільних котелень на одній із вулиць міста. На Полтавщині аптеки отримали 65,3 мільйони гривень від Національної служби здоров'я України
за погашеними рецептами на доступні ліки. Про це повідомили у прес-службі НСЗУ. Загалом, станом на 1 листопада в області на доступні ліки вже виписали 578 тисяч електронних рецептів. Нагадаємо, знайти аптеки-учасниці цієї програми можна за допомогою електронної мапи. В НСЗУ заявили, що лікарі без перешкод можуть виписувати електронні рецепти за програмою «Доступні ліки», а пацієнти – погашати їх в аптеках. Кременчуцька громада продовжує підтримувати своїх героїв-захисників. Як повідомили на сайті мерії, однієї з бригад, яка бере участь у боях з російськими загарбниками, було передано чергову партію «Мавіків». Ці дрони допоможуть нашим бійцям виявляти ворога, знищувати його і звільняти українську землю. Йдеться у повідомленні. Друзі, вітаю! Трансляція суду по тарифах. Плануємо завтра трансляцію суду щодо тарифів на тепло та гарячу воду. Підписуйтесь на наш канал, аби ми змогли продемонструвати масову небайдужість людей до драконівських тарифів. Саме такий допис на своїй сторінці у Фейсбук зробив депутат Полтавської міської ради Сергій Каплін. Напередодні судового засідання по справі за позовом про зменшення тарифу на тепло для споживачів Полтави Теплоенерго відомий масовик-затійник зробив спробу закликати громадян на площу Незалежності. У планах депутата було продемонструвати загалу перебіг справи за допомогою відеотрансляції на вуличному великому екрані. А проте пану Капліну не вдалося ані зорганізувати трансляцію, ані навіть зібрати свою аудиторію. Ми, як і обіцяли, проводимо трансляцію, ну, як мінімум для представників ВЦА, для мешканців сусідніх будинків. Хочу нагадати чергове із підготовчих засідань суду у справі тарифів теплоенерго, які збільшені практично в два рази. І сидіть до мене, будемо створювати неймовірну масу людей. Ми зараз буквально за якісь там кілька хвилин почнемо трансляцію із суду, і всі, хто буде хотіти знати, що там відбувається, отримає таку можливість. Щодо трансляції на екрані, ну, виявилося вчора увечері, що вона неможлива по технічним причинам. Тим не менш, пану Капліну вдалося бодай знайти альтернативний варіант – аудіофіксація судового засідання. Та пообіцяв, що до наступних судових засідань екран неодмінно приведуть до ладу і кожен бажаючий зможе прийти на площу, аби ознайомитись з перебігом тарифної справи. А поки небайдужість до драконівських тарифів депутат зміг пробудити лише у трійку людей. У нас монополії, творять свої тарифи, скільки хочеш, і кожна, яка не є попрошайка, комунальне підприємство, і те вимагає – дайте. А що давати? А пенсії де? А як людям виживати? А у нас написано, що ми створювали самостійну Україну, щоб народ жив добре, щоб він мав усе, що необхідно людині, а не те, що вони нам сьогодні предлагають зубожіння. Взагалі я випадково йшла повз, чесно кажучи, не знала, що відбувається такий мітинг. Трошки тут почула, хочу спитати, чи буде далі продовження цих, і хочу, щоб прийшла не одна. Ще 31 липня на Донеччині в районі населеного пункту Бахмут під час виконання свого бойового завдання загинув наш зовсім юний захисник, військовослужбовець Ілля Василищенко. І лише нині кременчужанам видалась нагода провести нашого героя в останній путь. Сьогодні, мабуть, одна із найтяжчих таких втрат нашого міста. Сьогодні ми ховаємо хлопця, кременчужанина, Василищенка Іллю Володимировича, якому на сьогоднішній день 20 років. Він народився в нашому місті. Це сталося 18 червня 2003 року.
закінчив 9-ту школу, закінчив фаховий коледж транспортної інфраструктури та технологій. Працював деякий час на Укрзалізниці. Почалась війна, він по контракту підписав контракт з військовою частиною, штурмовою, бойовою. Там, де всі керівники, всі командири, ті, що пройшли Маріуполь, це азовці. Вони возглавили цю бригаду. І так, як наш Ілля був патріотом, він підписав контракт з цією військовою частиною. Навчався, пройшов спецпідготовку як штурмовик і був направлений в зону бойових дій. В зоні бойових дій вони штурмували місто Бахмут Донецької області. Так сталося, що група, з якої він йшов, попала в дуже складне становище. Почався артобстріл. Він залишився на прикритті, група вийшла. На жаль, виходу не було. Наш Ілля прикривав до останнього наших хлопців. Завдяки йому група осталась ціла. Його перший номер, на жаль, загинув. А так ці хлопці отримали важке поранення, але остались живі. Наш Ілля залишився на полі бою. Тривалий час не могли його достати. Були посилені артнальоти. Ворог не давав забрати тіла. Накінець наші змогли його достати. І от сьогодні ми проважаємо Іллю в останній путь. Ми вчилися в одному класі, ми мешкали в одному дворі. Ми знали один одного дуже довго, тобто майже від народження, бо ми всі росли в одному дворі. Ілля, він був дуже чуйний, спокійний хлопець, дуже відважний. Він ніколи нікого не ображав, а навпаки, він завжди захищав тих, кого, хто цього потребував. І я можу сказати, що війна забирає найкращих, і він був одним з них. В кінці серпня ми думали, що його забрали в полон. У всіх була надія на те, що він живий, але просто він в полоні. Тобто підіймалися всі зв'язки, піднімалися волонтери. Ну, ми всі намагалися щось уточнити, щось дізнатися, але це було неможливо. І вже потім, коли прийшла звістка, що Ілля загинув, ми все одно, я ну чесно кажу, ми сподівалися, що це не він. Я співчуваю батькам, я знаю, наскільки сильно вони його любили, наскільки сильно вони прикладали зусилля, щоб він не йшов туди. Вони дуже старалися його відмовити від цього. Але це було його рішення, і я дуже вдячна нашим воїнам, дуже вдячна Іллі особисто за те, що він боронив наш спокійний сон. Ілюша для нас був Ілюнчик, Ілюшка, Ілля, от тепер Ілля Володимирович. Я хочу сказати, що насправді зараз зрозуміло, що герої не вмирають, а вони живуть до тих пір, поки ми їх пам'ятаємо. Героям слава! Він поклав своє тіло заради нас, щоб ми жили у мирі і злагоді, щоб ми не відчували того болю, який відбувається там. Ми тут сьогодні зібрались, щоб вшанувати його пам'ять, щоб пригадати, якою він був світлою людиною, відповідальною. Ця людина була дуже тиха і спокійна. Але від нього можна було завжди почути слова підтримки і попросити про допомогу. Ми дуже вдячні йому за це, що він пішов туди заради нас. Він приклад для наших чоловіків, дітей. І дуже хочеться, щоб ця клята війна більше не забрала таких гарних, добрих, чуйних і турботливих людей. Бо я коли порозмовляла з його родичами, з якими словами він туди йшов, серце розривається. Ми його не знали таким, який він є насправді. Пройшло багато років з нашого року випуску. Але ми його завжди будемо пам'ятати таким, який він був в школі. Він для нас був опорою. Він був дуже сильним та мужньою людиною. Це для нашої сім'ї величезна втрата. Я не знаю, як нам її пережити. Він загинув як справжній герой. Він зі своїм побратимом прикривав штурмову бригаду і весь вогонь взяв на себе і загинув. Хоча йому було
всього-навсього 20 років, але він сильна та мужня людина. Я не знаю, як нам пережити це горе. Я його нянчила в дитинстві. Він проживав з бабусею та дідусем, а я туди приїжджала постійно. Я його нянчила, коли він був малий. Моя мати його хрещена, тітка. І тітка, і хрещена мати. Тому ми його всі дуже, дуже любили. Дуже. Він був дуже доброю та чуйною дитиною і веселою. Це, знаєте, як було наше ясне сонечко для сім'ї. Ми були всі проти. Тому що без підпису батьків його воєнкомат не брав, тому що йому на момент призивання було 19 років. Він сам хотів. Він сам хотів. Він казав, що я піду захищати Україну, щоб ви могли спати спокійно і мама з дітьми змогли відпочивати в парках, гуляти і не переживати ні за що. Він готувався до цього і морально, і фізично. І він пішов сам захищати Україну. Ми були проти, насправді. Він дуже молодий. Йому 18 июня сповнилось 20 років. У нього немає ні сім'ї, ні дітей. Він нічого після себе не залишив. Ми не такої долі йому бажали. Це величезна для нашої сім'ї втрата. Навіть не уявляєте, яка. Я його шукала, коли він був безвісти зниклий, я його шукала, я думала, що він в полоні. Я займалася пошуком його. До останнього була надія, що ми його знайдемо. Потім, коли побратими нам зателефонували і сказали, що знайшли його тіло, він загинув 31 липня, а його тіло знайшли через півтори місяці. І батьки поїхали на пізнання в морг в Дніпро і здали ДНК, і ДНК підтвердилось. Ми до останнього думали, що він живий в полоні. У нього завжди бойовий дух був. Він такий, знаєте, як ніколи не засмучувався. Ну, розумієте, у людини був дійсно стержень внутрі. Ну, всередині він мав такий бойовий дух. Ніколи не було в нього, що йому важко, він ніколи не казав. Він ніколи не казав, що він там не витримує чогось. Ні, він завжди був така, знаєте, бойова готовність. Він вперед, тільки вперед і взагалі. Він 28 липня пішов на бойове завдання в обід. Це десь година дня була. І все. І 31 липня побратими сказали, що в обід він прикривав штурмову бригаду, їх вже повинні були міняти. І він загинув. Не по віку вольовий він був хлопець. Він завжди приймав такі рішення обдумані, справедливі. Був надійним, щирим, світлим. Гарний хлопчик. Зустрічалася я з ним після школи. Не знаю, серце крається. Дуже шкода. Краще сини заходять туди на небеса. Коли сказали, що Ілюша пішов добровільно, звісно, як у любої матері, отут отак ось благословила. Серед всіх хлопці дуже ж такі швидкі, їхні, як не посмотриш, ще навіть в 8 класі по школі бігають, а Ілья такий завжди серйозний, здержаний такий, якийсь. Ну, от і Людмила Васильівна правильно сказала, ні по рокам по своїм, він якийсь був завжди здержаний. Ну, завжди тримав своє слово, сказав, що я оце зроблю, значить зроблю і зробить обов'язково. 20 років, це біль така неугасайма. Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого ще зовсім молодого, але хороброго та відважного українського воїна-захисника Іллі Василищенка. Вічна пам'ять і вічна слава! Герої не вмирають!